Житель мікрорайону Гречани Андрій Барановський у парку імені Михайла Чекмана щоденно гуляє зі своїм собакою. Чоловік каже, річка забруднена. Роки два – це вже просто катастрофа. Щось зливається чи з району Толкучки, бо вище по течії, там біля вирви так називаємої, там вода чиста, от Висарського озера, а тут десь іде якийсь ще злив чи що. І ну, вода просто зелена, вонюча, навіть собака не хоче купатися. Сміття, патаки, болото, тобто її давно вже треба би почистити русло. Просто падають камінці, як ви бачите, а там далі то взагалі обвалюється. У міському управлінні комунальної інфраструктури начальниця відділу з благоустрою Тетяна Цип каже, питанням очищення плоскої займається з 2016 року. В 2016 році за гроші природоохоронного фонду було здійснено розробку проектно-кошторисної документації на реконструкцію скидного колектора та оздоровлення річки для того, щоб відновити в нього гідрологічний режим і покращити санітарний стан цієї річки. В 2016 році вартість таких робіт мала б становити майже 13 мільйонів гривень. З того часу роботи щодо втілення цього проєкту в реальність не проводилися. Але з часом це вже настала нагальна потреба. Наразі воду у річці Плоскі, що падає до Південного Бугу, спустили, аби обстежити якість кладки підпірних стін, які потрібно відновити, пояснює Тетяна Цип. Проєктом передбачається реконструкцію скидного колектора, це перша черга цих відновлювальних робіт, і маємо скинути частину води переходом, проколом через вулицю Кам'янецьку, і скинути в нижній б'єв річки Південний Буг. І також другою частиною виконання робіт з реалізації цього проєкту передбачається це вже розчищення самої річки. Нам потрібно відновити підпірні стіни, почистити дно від того захаращення, що відбувалося останніми роками. Директор фірми-підрядника, що займається проєктом, Леонід Сидоренко розказує, як реалізовуватимуть плани з розчистки річки. Спочатку треба прочистити русло річки від намолу сміття, тому що є підпірна існуюча споруда в районі центрального входу в парк Чекмана, яка затримує побутові стоки. Існуючі підпірні стінки, ну без належної експлуатації, будемо так говорити, осадка ґрунту від поверхневого стоку знаходиться ну, в такому 50% стані. З правої сторони відновити стінку, так як набережно продовжити те все, тобто провести капітальний ремонт цієї стінки, а з лівої сторони зробити кріплення відкосного типу забійних ящиків, тобто з такої просторових з дроту ящиків, які заповнені камінням. За словами Леоніда Сидоренка, робота розпочнеться в першому кварталі наступного року. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.